спершу привітаюсь з паном Андрієм. Пане Андрію, вітаю, слава Україні! Дякую, що доєдналися. Поясню глядачам, чому саме з вами хотілося поспілкуватися. Вчора просто ввечері, ну, багато писали людей, експертів про цей замах чи псевдозамах на Трампа. От думка пана Андрія пролунала наступним чином. Зацитую, коли про замах на Трампа повідомляє скажена Марджорі Тейлор Грін, перше, що приходить на думку, це інсценування. Пане Андрію, перш за все, чому така думка у вас склалась, ну, стосовно от Марджорі Тейлор Грін, так, і загалом, чи це єдиний, скажімо так, фактор, який вас насторожує в цьому інциденті з Дональдом Трампом? Так, да, це, до речі, не єдиний момент, який мене насторожує, і я більш впевнився в тому, що це мало насправді місце інсценування. Чому? По-перше, не тільки тому, що сама Марджорі Тейлор Грін про це заявила, а по-друге, те, що з'явилося повідомлення, що начебто той, хто мав вчинити замах, потім з'ясувалося, що він не замах на Трампа був, але це був прихильник України, і яскравий прихильник надання допомоги Україні. Тобто я для себе чудово зрозумів, що розігрується якась антиукраїнська карта всій цій історії. Тобто своєрідна провокація, яка все ж таки мала на мету не тільки наростити рейтинг Трампа, який почав скорочуватися, зокрема, після теледебатів із віце-президенткою Камалою Гарріс, але і мав намір одним ударом вбити двох зайців. Також і зменшити підтримку Україні, якщо неможливо буде взагалі відмовитися від надання цієї підтримки Україні. Тому, як на мене, дуже сумнівні всі ці історії, які зараз мали місце. І чомусь вони виникли відразу ж невдовзі після проведених теледебатів із Камалою Гарріс. Очевидно, йде своєрідна провокація для того, аби в будь-який спосіб намагатися виграти ці вибори. Пане Андрію, а якщо допустити тоді версію про те, що все ж таки це інсценування чи провокація, як ви кажете, то ну, більша ймовірність, що з чого боку це може йти? З боку конкретно Росії і там в Трампа, до прикладу, ні сном, ні духом? Чи, скажімо, зважаючи на те, що знову ж таки однією з перших про це написала Марджорі Тейлор Грін, а вона, ну, як на мене, знаєте, для мене це така американська Маріана Безугла. От вона щось говорить, до цього з одного боку це може виглядати якимось абсурдом, але після того відбуваються якісь, ну, там, дивні речі. В нас там це історія з військово-політичним керівництвом, тут от така. Так от, з якого боку, на вашу думку, якщо допустити, що це могла бути провокація і інсценування, хто за цим стоїть? Може стояти? У нас ці ситуації можуть бути виняткові підозри, але я звернув увагу на такий момент. Українські ЗМІ про це подали лише одну новину. Факт якийсь, начебто, відбувся, чи вважають, що відбувся, і все. Подібна така ж сама історія з боку іноземних ЗМІ, зокрема, ми можемо проаналізувати там і BBC, там французькі ЗМІ, німецькі ЗМІ і так далі. Теж одна єдина новина. Натомість російський пропагандистський ресурс РІА Новості відразу 5 новин поставив на цю тему. Тобто вони обслуговують інформаційно подібну подію. Виникає питання, навіщо вони це роблять? У мене іншого пояснення нема, як таке, що має місце дійсно якась спланована операція, зокрема з боку Російської Федерації відносно подій у Сполучених Штатах Америки. Чи задіяний в цьому процесі Дональд Трамп? Не мені судити. Очевидно, відповідь на це запитання повинні дати інші люди, зокрема ті, які працюють у спецслужбах. Але те, що Російська Федерація дуже зацікавлена і інформаційно обслуговує цю подію, то, як на мене, варто задуматися, чи дійсно не рило їхню пушку в всій цій історії. Яким чином це може позначитись на Україні, пане Андрію? І, ну, ми розуміємо, що це залежатиме там, вочевидь, від результатів розслідування, але все ж таки, якщо з'ясується, що дійсно, ну, це там ця людина справді була таким лютим прихильником України, і чи його, ну, під, ну, скажімо так, чи підкупили, чи на якісь ідеологічні гачки там підловили ті, хто хотів його використати, то все ж таки оцей фактор України, він матиме якесь значення загалом,
І, до прикладу, як це може позначитись на поведінці Дональда Трампа в сприйнятті і в подальшому відношенні до України, в подальшому ставленні? Ми всі пам'ятаємо, коли у Трампа і так було не надто прихильне ставлення до України. Давайте згадаємо всі ці історії, коли він розповідав, що Зеленський – найкращий бізнесмен, який кожного разу приїжджає до Вашингтону, до Сполучених Штатів і отримує мільярди доларів. Це все пряма мова Трампа. І тут уявіть ситуацію, коли йому повідомляють, що у замаху, начебто на його особу, було запідозрено людину, яка є активним прихильником України. Тобто знову звучить Україна. Трамп це зв'язує воєдино, типу Україна, замах. Ага, ну, значить, знову ж таки, черговий раз Україна стоїть на його шляху до президентства у Сполучених Штатах Америки. Він, повірте, саме таким способом це діє. Досить примітивним способом. Ми можемо цьому переконатися, коли у Твіттері з'явилося, чи у Фейсбуку з'явилося повідомлення Трампа відносно цієї відомої співачки. Він сказав, я її ненавиджу. Ну, знаєте, така поведінка якогось підлітка. Це не 80-літньої людини, а поведінка підлітка, яка говорить, що вона когось ненавидить. І про це прямо пише. Тому давайте спробувати залізти в голову Трампу, який от в досить, скажімо, примітивний спосіб сприймає всі ці події, які відбуваються довкола нього. І зрозуміємо те, яке у нього буде ставлення до України в подальшому. І, на жаль, воно не найкращий спосіб формується. І ті українці, республіканці, які перебувають в Сполучених Штатах, я щось не бачу цієї активності, яка би могла би все ж таки змінити цю ситуацію. І ми дійсно хотілося б запитати, а ви дійсно трампісти? Чи ви республіканці все ж таки? Чи ви намагаєтеся допомогти своїй історичній батьківщині в цій дуже непростий період історії? Але, на жаль, складається таке враження, що всі вони поховалися, чекають, як воно все відбудеться і які будуть результати виборів. Дуже скажу, що особисто я, наприклад, зацікавлений в тому, аби перемогла все ж таки Камала Гарріс, попри те, що мені, наприклад, особисто республіканська партія набагато ближче за сприйняттям, за ідеологією, все. Ну, але так, але ситуації роль грають персоналі 100%. І в цьому ж контексті тоді, якщо говорити про там перспективи перемоги чи поразки того чи іншого кандидата, знову апелюватиму до вашого допису на Фейсбук. Цитую вас. Насправді для Дональда на цих виборах ставки надто високі. Йому або в ЗАГС, або до прокурора. Цитата відома з одного там з кінофільмів. Перепрошую, або в Білий дім, або на лаву підсудних. Перш за все, пане Андрію, чому ви бачите саме таку альтернативу для Дональда Трампа, або в Білий дім, або на лаву підсудних? Ну от наскільки це серйозна загроза для нього бути все ж таки засудженим? Ну а по-друге, якщо тоді брати до уваги те, що ви сказали, так, відповідно, Дональд Трамп буде йти ва-банк, якщо він ці загрози оцінює. А якщо він буде йти ва-банк, то це означає, що можна, скажімо, певних сюрпризів в цій виборчій кампанії від нього чекати. Можливо, це і є один з цих сюрпризів. Чого ще? Знаєте, за багатолітню історію проведення виборів президента у Сполучених Штатах, я не пригадую жодного такого випадку, коли на вибори йшов кандидат, маючи дуже серйозні звинувачення, зокрема в частині фінансових зловживань, в частині отак дуже серйозні звинувачення. На сьогоднішній день мова не йде про те, чи людина винувата, чи не винувата. Це може ухвалити рішення лише суд і більше ніхто. Але звинувачення надто серйозні на адресу одного кандидата на пост президента Сполучених Штатів, який за ймовірністю 50-50% може ним стати. Тому питання, воно є і воно не знімається. Дійсно, для нього ці вибори є визначальним. Або пан, або пропав, або президентське крісло, або дуже неприємна історія з на лаві підсудних, де доведеться все ж таки боротися зі стороною обвинувачень. Тому ж таки, остаточне рішення може ухвалити лише суд і більше ніхто. Але нагадаю, що в історії Сполучених Штатів був лише один випадок, коли президент США Клівленд, який переміг на виборах 1884 року, програв наступні вибори в 1888 році,
президентові Гаррісу. Ну, і через 4 роки він знову ж таки пішов на вибори, його висунула демократична партія і переміг цього ж президента Гаррісона. Це був єдиний виняток в історії Сполучених Штатів, коли от дійсно президент через вибори повертався. Але якщо Трамп вдруге програє президентські вибори, то на колись респектабельну партію, республіканську партію Сполучених Штатів, чекатимуть дуже і дуже непрості часи, дуже важкі часи. І не виключає того, що їм, можливо, навіть і чекають розколи серед різними течіями цієї партії. Бо неминуче серед членів цієї партії виникне питання, що сталося з нами, що ми двічі висунули лузера на цих виборах? Чому так сталося? Повірте, такі розборки будуть дуже серйозні. Ну так, і вочевидь, ну не факт, що він матиме ще один шанс. Зараз йому 78 років, відповідно, ну по суті він буде, якщо на наступних виборах ще буде балотуватись, то відповідно він буде в такій собі позиції Джо Байдена, якого він критикував за вік і там за все решта. Пане Андрію, дуже дякую вам за розмову. Дякують наші глядачі, з неабиякою цікавістю от, власне, слухали нас. Андрій Магера, експерт з Конституційного права Центру політико-правових реформ, про замах. Так, зараз позиціонується це, зокрема, Федеральним бюро безпеки Сполучених Штатів.